Good morning, everyone. Доброго ранку. I work in an intensive care unit in the southwest of England called Surrey. Я анестезіолог, але веду інтенсивну відділення інтенсивну терапію в південно-західному частині Великобританії. We are a small 750-bed hospital with only 12 intensive care beds. Працюю в 750 коїв і на них лише 12 коїв інтенсивної терапії. And that is my team which helps me run the unit. Оце моя команда, з якою ми ведемо інтенсивку. Normally in intensive care we focus on either death or survival. За статистикою ми дивимося потім лише вижив чи помер. Very rarely we focus on the quality of life of the survivors. І рідко ми звертаємо увагу, яка ж якість життя у тих, хто вижив. This study shows that the quality of life of survivors after 5 years, their morbidity and mortality rates are very high compared to normal people. Якщо порівняти з іншими людьми, ті, хто вийшов з інтенсивки, в них і якість життя, і кількість всяких там несприятливих евентів, і летальність катастрофічно зростають протягом наступних цілих 5 років. This shows that quality of life significantly lower than normal people. Якість життя в них значно нижче, ніж тих, хто не попадає в інтенсивну терапію. They have a high incidence of mental health issues when they get discharged from intensive care. Після виписки з інтенсиву в них величезна проблема з можливістю мислити. Rehabilitation means restoring somebody to health. It is like fixing the puzzle. І реабілітація, про яку ми говоримо сьогодні, це восстановлення, відновлення функціональних здатностей, можливості жити. І це як відновлення, вставлення того пазла, який випав. But the problem in intensive care is it is very interconnected. All treatments give you problems by themselves. Проблеми інтенсивної терапії зв'язані одна з одною, і практично всі без виключення наші методи лікування викликають якісь інші проблеми. For example, if you see a patient with respiratory failure, they require sedation and ventilation, which gives all other problems. Наприклад, коли пацієнт потребує і вентиляції, і седації, і так, і інше викликають низку інших проблем по колу. And the same goes for sepsis and hemodynamic instability. І це те саме, коли є сепсис і гемодинамічна нестабільність. So any intervention done has got collateral damage in delaying the patient's recovery. Більшість наших інтервенцій, які ми щось лікуємо, вони з іншого боку викликають якісь причини, які самі можуть затримати пацієнта в інтенсиві. This is all the problems that happen as a consequence of intensive care. Ось ці всі проблеми, вони є наслідком самої інтенсивної терапії. Intensive care is supposed to be a state of the art. Інтенсивка – це те, що ми собі уявляємо, але... But this is the patient experience. They see it as a torture room. Але пацієнти, якщо їх розпитати детальніше, в них досвід ніби їх тортури, і це кімната для тортур за їх досвідом. Rehabilitation should start right from the time they come to the intensive care. І реабілітація повинна починатися або мислити про неї в час, коли пацієнт вже лише надходить в інтенсив. As we create all the problems, we can't solve the problems with the same thinking. Якщо ми робимо багато, створюємо проблем, то ми ці проблеми не можемо вирішити так само, з таким самим мисленням, коли ми їх створюємо. This is the principle of
aggregation of marginal gains. І це принцип набуття маргінальних змін, про який говорив на позаминулому курсі Роман Крек. This was used by the British cycling team to win the Tour de France and the Olympics. І це були винайдені оці по чуть-чуть капелька покращення британської команди, британським тренером, і вони виграли і олімпійські змагання, і кілька разів Tour de France. You make small little changes in every area and that gives you a big change in the end. Вони фокусувалися на доведенні дуже маленьких капельок покращення в різних місцях, а сумарно воно дало найбільший ефект. This already happens in intensive care as bundles. Це все в інтенсивній терапії названо словом бандели або низка, або пучок змін, які діють, коли їх впроваджують разом. The ventilator bundle, the sepsis bundle and the central line care bundle all have improved the outcomes of patients. Найвідоміший є вентиляційний пучок змін, септичний пучок змін і от власне. Central line care. І зміни, комплекс змін догляду за центральною лінією. For rehabilitation again, there is a bundle which we can use. Для реабілітації треба використовувати саме пучок, саме низку змін, які вводяться послідовно і використовуються разом. The central concept to rehabilitation is to mobilize a patient very early. І центральним ланкою всього процесу реабілітації це те, коли, якщо можна пацієнта спробувати реабілітувати, виштовхнути в реабілітацію якомога раніше. There is a lot of evidence to say patients become very weak quickly in intensive care. А тепер про ранню мобілізацію. І якщо є багато доказів в тому, що пацієнти стають неймовірно слабкими в інтенсиві, They lose muscle mass by 1.6% every day. Вони понад 1,5% м'язової маси втрачають щодня. And it has got complications like pressure ulcers, aspiration pneumonia and deep vein thrombosis. Це напряму пов'язано із всякими там пролежнями, із аспіраційною пневмонією, із тромбозами глибоких вен. Early mobilization is still uncommon even in the Western world. В західних реанімаціях така рання мобілізація, раннє виштовхування пацієнтів все ще не часто, і це факт навіть для передової західної медицини. More than 50% of ICU patients develop weakness, and weakness causes increased mortality. За статистикою взагалі в інтенсивках на Заході понад 50% пацієнтів після операції мають критичну слабкість, і ця критична слабкість вона викликає таку подовжену і смертність, і підвищену захворюваність. Lot of evidence to say ICU early mobilization, they leave hospital early and they have shorter duration of mechanical ventilation. За статистикою, ті центри, які пробують виштовхнути з інтенсивки, коли це можливо, пораніше, швидше, ефективніше, інтенсивніше, вони мають зменшення вентиляції і зменшення днів інтенсивної терапії, і навіть в госпіталі пацієнт вписується значно раніше. More than the risks are the barriers, and the barriers are in people's mind. Дивіться, на слайді зліва ризики такої ранньої і надмірно швидкої мобілізації, і якісь пошкодження, нестабільність, якісь дисконекції від чогось там, роз'єднання. Але зверніть увагу, що бар'єрів, які заважають імплементації цього, значно більше. І ці бар'єри, ми можемо перерахувати, вони суб'єктивніші. Там освіта і так далі, потім подивимося. This is a patient in our intensive care. He was just extubated 4 hours after a laparotomy.
Пацієнт після великої ургентної лапаротомії якийсь час був на вентиляції, і він екстубований, там була така подовжена вентиляція, і екстубований, і через 4 години, як він виглядить після екстубації. So, on non-invasive ventilation, it is still possible to mobilize patients around. Тобто була величезна стерильна лапаротомія, пацієнт не може без неінвазивної вентиляції, він не дихає адекватно після подовженої вентиляції, але його піднімають, мобілізують, і він вже на велосипеді. Even patients in the bed can be mobilized with devices. Навіть ті пацієнти, які не можуть встати, наприклад, я бачив в цьому госпіталі повний розрив спинного мозку в шийному відділі, і до нього привозять інший велосипед, самий новий, який крутить пацієнта. Тобто не може пацієнт сісти на велосипед, привозять спеціальні велосипеди, і велосипеди можуть крутити пацієнтів. The main problem is to manage pain, and we use a lot of regional anesthesia. І якщо ви пацієнта піднімаєте, то колосальна проблема буде величезна біль, як після тої величезної серединної лапаротомії. І відповідь ми прийшли передусім до регіонарної анестезії, саме в інтенсивній терапії. This patient had emergency laparotomy, and his pain is managed with a pump, and he's got rectus sheath catheter. Тобто той самий пацієнт після величезної ургентної лапаротомії, тому він був в критичному стані до операції, і йому післяопераційно вводиться безперервно анестетик в ці блоки ректал sheath, що в принципі то Андрій Миколаївич всім госпіталі нарушив. So, no epidural, no opioid morphine. Нема ніякої епідуралки, ніякого морфіна, ніяких опіоїдів. Epidural legs become weak. Після епідуралки ноги слабкі. Morphine patient confused. Як після морфіна вони загальмовані. So regional anesthesia, very good pain relief, no side effects. Найбільше дає аналгезії саме регіонарна анестезія, і про це Майдан поговорить завтра. Again, another patient, 8 rib fractures, 90-year-old patient, paravertebral block, no respiratory failure. Дивіться, 90 років зламала не багато не мало, аж 8 ребер. І регіонарна анестезія, паравертебральна блокада, нема болю, і сидить, і швидка реабілітація. Good sedation practices. Це все дає змогу з седацією зробити таку гарну практику, тобто за стандартом. Every patient should have a sedation target or should have a spontaneous awakening trial. Пацієнт повинен або триматися в цільова седація повільна, або якщо вона глибока, то щодня, щоранку його пробуждати і дивитися, як він після седації. The drugs used should be short-acting and to avoid benzodiazepine. Використовують вони короткодіючі седативні і без бензодіазепіну. This is our guideline for managing pain, then sedation, then manage delirium. These are called the PAD guidelines. Тобто в одному гайдлайні зведено і менеджмент болю, і менеджмент і оцінка седації, і як наслідок менеджмент і регулярна оцінка ефективності делірію. This is a 60-year-old patient who had a cardiac arrest for 16 minutes with no CPR. Тобто не була ефективна гемодинаміка, в нього фактично була зупинка і 16 хвилин до приїзду швидкої, ніхто не проводив йому ніякої реанімації. He was unconscious, GCS 3. Після дефібриляції і швидко його завели, але він був трьохбальний за шкалою Глазго, тобто кома 3. He was extubated 12 hours later and he was sitting outside in the evening. Але дивіться, його ризикнули екстубувати через 12 годин всього-навсього після цього, коли він прийшов до тями, і на вечір його вже сидять у вертикалізації. So this is all due to using good sedation practice
and short-acting medications. Це все тому, що седативні дуже короткодіючі і дуже регулярно і цілеспрямовано перевіряли відновлення його свідомості між седаціями. And the next day, the patient is doing exercise even after a heart attack. І навіть маючи, що в нього з серцем і були в нього якісь епізоди серцевої атаки, він все одно сидить і все одно на велосипеді. Ліпше, щоб він був на велосипеді під контролем в реанімації з ЕКГ, ніж він буде реабілітуватися без нашого контролю. А це філософія. Early extubation onto non-invasive ventilation. Рання екстубація і переведення на інвазивну. This patient had emergency aneurysm repair. He had 11 liters of fluid and blood. He was very sick before the operation, and this is again in 12 hours with good sedation practice, with good pain management and early mobilization and exercise. Фактично, розрив аневризми в ходу, розслаююча аневризма. На операції йому перелили 11 літрів і абсолютна більшість це кров або продукти крові. Вони воду не льють, взагалі це буде після лекції про це. Але через 12 годин після початку розриву аневризми і операції він вже сидить, тому що регіональна анестезія. І оце є той швидкий виштовхування в реабілітацію, який ми сьогодні хочемо донести. In 12 hours, the patient is not even on monitor. І друге, що абсолютно дивне, що я бачив вперше, в них є практика, якщо пацієнт більш-менш стабільний, всі монітори або повертаються від нього, або взагалі від'єднуються, щоб психологічно він був готовий не до реанімаційної допомоги, а щоб люди пораніше себе відчували, хоча б ілюзія здоровості. З інших реанімацій такого немає. This is again early extubation to non-invasive ventilation. We even try prone patients. Ми екстубуємо на неінвазивку, і для нас не дивно, коли на неінвазивці пацієнт в прон позиції, тому що легені у нього ще дуже слабкі. This is one more patient on prone. І ще один пацієнт в прон позиції на животі. Maintaining fluid balance is very important to avoid muscle weakness. Щоб запобігти слабкості м'язів, треба тримати баланс, тобто не переливати пацієнтів. Plenty of evidence to say fluid balance, positive fluid balance worsens mortality and worsens oxygenation. Багато досліджень на сьогодні підтверджують, що надмірне влиття і надмірний позитивний баланс і на легені погано впливають, і взагалі на кількість ускладнень. So this is the phases of optimization, which is called as the ROS. Ось концепція, яку нам доктор Ігор Євенко регулярно розказує, концепція РОС, і на британському симпозіумі, як вона діє в цьому госпіталі. After the stabilization phase, we try to dry the patient and take out a lot of fluid. Як тільки проходить стадія стабілізації, вони стараються, намагаються вивести цю надмірну кількість рідини, і це діють надзвичайно активно. So this is Manu Malbrain, and he suggests that a negative balance by day 3 and a low balance by day 7 is quite important, and we follow these. Він, оцей автор цієї концепції 2014 року, ставить ключові позиції. На третій день повинен бути вже трошки негативний баланс, а на сьомий день, якщо він на початку залили, то вже він повинен бути відновлення до норми. Чітко контроль третій-сьомий день. This patient in our intensive care stayed for 1 month after an operation on the leg. Місяць вимушений був в реанімації бути на штучній вентиляції з приводу тяжкого дистрес-синдрому і операція на ногах. He required 20 liters of fluid to be removed from him.
На початку, коли він був в шоці, його наливали, тому що був абсолютно критичний стан, а потім з нього цю воду виділяли і порахували, з нього забрали понад 20 літрів рідини. And you can still see he's doing his exercise in ICU. Дивіться, він все ще в інтенсивній терапії, але всі сидять, і всі зайняті, і всі роблять активні вправи. Early oral nutrition. Раннє харчування. This patient came for an amputation of the leg for osteomyelitis. Був остеоміеліт і ампутація ноги буквально менше доби до цього. She had a VF cardiac arrest for 40 minutes in theater. В критичному стані діабет, ниркова недостатність, на фоні цього критичного стану зупинка серця, 40 хвилин реанімаційні заходи, тобто шанси, що вона взагалі прийде, виживе, мінімальні. Дивіться, що... You can see that there is, in 12 hours, she's out having her lunch. Колеги, лише 12 годин після реанімації критичної хворої, і що вона їсть? Вона їсть нормальну їжу, і я бачив це біля кожного столика, саме в реанімації, саме нормальна їжа – це одне з дивних речей, по яких було важко повірити, навіть бачачи це насправді. So this is to good sedation, early mobilization, good pain management. Помірна седація, реальна мобілізація і завдяки гарній менеджменту болі, регіонарки. Treatment of delirium. Лікування делірію. You have to always find the cause and prevent delirium. Ви повинні намагатися знати, чому він запобігати делірію. Delirium has been shown to increase mortality, increase hospital stay, and cause a late decline in their mental function. Сам по собі делірій і ускладнення, і реабілітацію затримує, і підвищує вартість. Лише сам делірій. Sleep is very important in ICU. Дуже важливо, щоб люди реально нормально спали в інтенсиві. Without good sleep, patient get delirium. Без нормального сна буде той самий делірій. So, ICU is very, very noisy. We have noise monitors to show how noisy it is. Вони шумні, наші інтенсивки, і ми маємо монітори, які показують, наскільки вони шумні, і після цього ми боремося. Exercise, we reduce monitoring and we reduce blood sampling so that we disturb patients very little in the night. Три ключових кита слона ми можемо виділити. Перше, саме напруга, навантаження, і то ціла окрема тема, як це все називається. Колись Монті Мільтон до нас приїжджав, 10 років казав, що навантаження під контролем. Друге, мінімізація моніторинга, коли пацієнт більш-менш стабільний, всі рядом досвідчені, і моніторинг центральний венозний видаляють дуже швидко, потім артерію і потім взагалі. І третє, мінімізація забору крові для аналізів неймовірно важлива. We give patients eye masks, earplugs, headphones and play music. На очі маску, вуха для тишини і гарні навушники з гарною музикою. Light is very important for melatonin and the rhythm of the body. Світло дуже важливе для нормального виділення мелатоніну і циркадного ритму нормального. All ICUs don't have windows. В нас в інтенсивці немає вікон нормальних. We take our patients to a garden which is near our ICU. За 2 доби, як правило, до виписки з вентиляції, ще там лактат, кого нестабільні, їх медсестри вивозять з відділення, возять по лікарні і вивозять в сад. А за добу хворий має ходити по інтенсивці, там буде видно. Speech is very important for the patient to communicate their views. Щоб пацієнт нормально реабілітувався, він мусить щось говорити, і він мусить вже говорити, поки він ще на апараті.
Patients on tracheostomy can talk even when they are on the ventilator. Якщо пацієнти з трахеостомією, то з таким клапаном вони можуть говорити, і навіть коли через трахеостомію штучна вентиляція. We use a lot of communication tools, including eye tracking software. Але сам по собі комунікація, розмова – це не все. Пацієнт мусить писати, мусить мати декілька способів достукатися і казати, як він, і що він, і як він. We involve the family a lot in making the patient better. Ми сім'ю запрошуємо, щоб вони всі разом витягували пацієнта в нове життя. The family help in getting the patient orientated, they communicate with the patient and reduce their anxiety levels. Сім'я краще робить комунікацію, краще його чує і краще робить спілкування, і вони швидше приходять до тями з сім'єю. We give patient goals to get better every day. We make the patient wear their own clothes. We surround them with pictures of what is important for them. Пацієнтам даються шарики, м'ячики, то що велосипеди, це саме. Але саме дивне, що за сутки до виписки з реанімації, повірте, це дуже тяжкі пацієнти, тому що реанімація завжди забита, лише 12 коїв. Вони і доктор Мадан при мені заставляє родичів передягати пацієнта в домашню одежу. За 24 години до виписки пацієнт там ще на норадреналіні. Бачить, що випишуться, за сутки в домашню одежу. Це правило, це всі так роблять. Це більше реанімація такого не бачить. And we give the patient goals, what they have to do every day. Дають йому чіткі цілі, що пацієнт мусить навіть на апараті виконати за день. Пацієнти кажуть, так я ж в реанімації, при мені кажуть англійською, так доктор, я ж в реанімації. А йому показують, що це нормально. Для цієї реанімації це логічно. This is the guideline that we follow, which we put in a bundle. Весь цей гайдлайн ми відобразили і в кожен окремий пункт соблюдаємо як низку цих заходів. With the introduction of the bundle, our sedation practices are a lot better. Коли ми правила внедрили і перевіряємо аудитом, то ми і седуємо хворих менше, дивіться, нулі. We monitor delirium. Ми регулярно оцінюємо делірій. And we mobilize patients a lot early, even if they are with a tracheostomy or on any oxygen. І ми значно раніше піднімаємо, реабілітуємо, ставимо пацієнтів, навіть якщо вони на кисню і навіть на респіраторній підтримці. What happens when the patient leaves intensive care? Що ж після інтенсивної? Patients have a lot of problems Маса проблем. with memory, weakness, Пам'ять, pain, слабкість, біль. and they have a lot of issues with lack of information. Але найбільше, що їх мучить, це те, що вони нічого не знають, вони мають нуль інформації, що з ними, як і що відбувається. And they are let down because they have no support to help them. І це їх опускає, тому що вони чувствують відсутність підтримки. Giving them a rehabilitation manual improves their functional outcomes. Вони дають пацієнту прості книжечки, які вони візуально бачать, що з ними, і яка наступна ціль, і яка з ними буде наступна, те, що важко їм буде. Вони вже до цього готові. Maintaining a diary in the intensive care because the patient has not got any memory improves their anxiety levels. Те, що пацієнт бачить, що він нічого не пам'ятає, його дратує і безпокоїть, і вони йому зарані дають такий як записник. Пацієнт обов'язаний вести записи, як йому і що йому в інтенсиві. Of all the interventions when patients leave intensive care, the diary is the only intervention that is shown to be effective. Оцей дневничок один з найефективніших засобів, який показує наука, що воно прискорює реабілітацію. Follow-up hasn't been shown to be effective. Якщо пацієнт реабілітується
відбудеться вже потім, після реанімації, то дослідження, їх кохрейновський аналіз не показує, що то ефективно, тому що то вже пізно. But they need all the information to be given. Але потрібно йому дати раніше інформацію і раніше поставити його на план реабілітації. Late exercise does not help as well. Менше вправ і просто дати лежати йому не допомагає. Let's come to conclusions. In conclusion, management of these patients and avoiding problems happens right from the start of their intensive care. Менеджмент пацієнтів і запобігання проблем повинно бути прямо з початку інтенсивної терапії. Any questions? І якщо будуть запитання, before question, I just remind the most important what I brought up from your ICU. Коли був в інтенсиві, Мадан мені сказав таку фразу, що реабілітація після критичного стану, вона в голові. Якщо пацієнт способен повірити, що він вискочив, вийде і його виштовхать, то в нього реабілітація піде. Якщо він сумнівається, можливо. А якщо він в це не вірить, то ні. Тому все їх інтенсив весь направлений, щоб забити в голову можливість того, що пацієнт реабілітується. І не всі вискакують, 1 з 10 повертається. Але ради 9, які вискакують швидше, це воно працює. We have time for one question. Одне запитання, якщо в кого є час, на одне запитання. Какая нагрузка на персонал? Сколько людей работает с одним пациентом? The question is simple. Patient-nurse ratio. For patients on the ventilator, 1 nurse to 1 patient. На пацієнтів, які на штучній вентиляції, на кожного пацієнта 1 медсестра завжди. For patients extubated, 2 to 3 patients for 1 nurse. Після екстубації, ті, що швидко, які не потребують якихось складних, на 1 медсестру до 2-3 пацієнтів. Доктора? And physicians? Physician, 1 consultant, 2 juniors. 1 консультант і 2 інтерна на всю реанімацію. Медсестры по уходу? І є медсестри реабілітації. Тоді підходьте, я тоді переведу. Всі питання підходьте до Майдана в кулуарах. Завтра він буде розказувати про регіонарку. Дякую за увагу. Many thanks.